Перш ніж зануритись в історію стрімкого розвитку радіомовлення в 20-х роках, хотів би підбити деякі підсумки перших 25 років існування радіо в якості безпровідного радіотелеграфу і навести з десяток прикладів його практичного застосування. Першою широковідомою історією використання радіозв'язку для ритуальної операції стала історія порятунку російського броненосця генерал Апраскін, який в 1899 році застряг в льодовиках в Балтійському морі. З допомогою іскрової радіостанції на острові Готланд вдалося передати сигнал порятунку Криголаму Єрмак, і той зумів визволити броненосець з крижаного полону. На протязі 1902-1903 років підприємливий Марконі добився від урядів США та Великої Британії права встановлювати свої радіостанції на пасажирські суда, які курсували між Старим та Новим світом. Майже в той самий час, в 1903 році, Міжнародна радіотелеграфна конвенція виділила спеціальну радіочастоту 500 кГц виключно для аварійного виклику про допомогу, на якій було суворо заборонено вести будь-який зв'язок в неаварійних ситуаціях. В 1906 році ця ж організація ратифікувала єдиний стандарт для всіх країн – аварійний сигнал SOS. 23 січня 1909 року біля берегів Північної Америки зіткнулися американський лайнер «Республіка» та італійський пароплав «Флорида». Радист Джеймс Бінс посилав сигнал про допомогу протягом 14 годин, поки його не прийняв радист пароплава «Балтика» і дуже вчасно підійшов, щоб рятувати пасажирів. Він став героєм, а разом з ним прославилися передавач Марконі та його винахідник. Окрім популярності, це принесло Гульєрмо Марконі номінування на Нобелівську премію. В наступні три роки тільки на просторах Атлантики було врятовано ще як мінімум 9 кораблів, які зазнавали аварій або катастроф. Пароплави Арапахо, Славонія, Кентукі, Меріда, Адмірал Фарагут, Лексингтон, Дороті, каботажне судно Онтаріо, канадський крейсер Ніобея та буксир ВМС США «Стерлінг». Всі вони були врятовані завдяки системі радіотелеграфу Марконі. Але невдовзі трапила ще одна дуже трагічна подія, яка підтвердила необхідність радіозв'язку на морі. Як ви вже здогадались, мова піде про лайнер «Титанік». Це був фантастичний на той час по розмірах та комфорту пасажирський лайнер, виготовлений по останньому слову науки і техніки. Був обладнаний двома іскровими передавачами по 5 кВт кожний. Проте головним призначенням цих радіостанцій ще не була безпека, а чисто комерційний інтерес – передача на материк телеграм багатих пасажирів. Їх було так багато, що два радисти до пізньої ночі не встигали відправити всі отримані за день замовлення. Саме через це вони прогавили попередження радистів зустрічних суден про великий айсберг по курсу корабля. У ніч на 2 квітня 1912 року молодий оператор телеграфної радіостанції Марконі на східному побережжі США Давид Сарнов заступив на чергування і несподівано впіймав сигнал лиха. «Титанік» зіткнувся з айсбергом, швидко йде на дно. Три доби радист не відходив від апарату, зумівши налагодити зв'язок з судами «Олімпік» та «Карпаття», які поспішили на допомогу. Його радіограми включали трагічні історії порятунку і загибелі пасажирів, списки тих, хто вижив, і списки тих, що загинули. Весь світ стежив за катастрофою через пресу, інформацію, який по радіо з «Титаніка» постачав Давид. Фотографія Сарнова побувала на перших шпальтах всіх світових газет. Так народилась нова зірка, емігрант з царської Росії, який став знаменитий на весь світ. А світ побачив, що завдяки встановлених на «Титаніку» та «Карпатті» систем радіозв'язку вдалося провести досить успішну рятувальну операцію, навіть не зважаючи на те, що «Карпаття» доплила до місця катастрофи тільки через 3 години після того, як потонув «Титанік». І через нестачу рятувальних шлюпок вдалося рятувати тільки 700 пасажирів. Після цієї страшної катастрофи Міжнародна радіотелеграфна конвенція та уряди США, Великої Британії і більшості країн світу зобов'язали всі суда обладнати радіостанціями з цілодобовою вахтою. А компанія Джуліаро Марконі ще раз підтвердила свій авторитет і беззаперечне лідерство у виробництві систем безпровідного радіотелеграфу.
Героєм цієї епопеї став також Давид Сарнов. Але це був тільки початок його видатної кар'єри популяризатора радіо і бізнесмена. В 1915 році Сарнов шле записку Марконі з викладом плану перетворення радіо на джерело масової інформації. Але Марконі вважав цю пропозицію безперспективною. Можна зрозуміти його аргументи. Радіоматорів було дуже мало, радіоприймачі були дуже дорогими і ловили вони тільки телеграфні повідомлення. Проте удача була прихильна до Давида Сарнова і звела його з винахідником Едвіном Армстронгом, який ще в 1913 році побудував дешевий невеликий регенеративний радіоприймач, а в 1918 році запатентував супергетеродин. Користуючись своєю популярністю після катастрофи Титаніка, Сарнов ініціює створення компанії Radio Corporation of America, тобто RCA. Це співпало з планами уряду США позбавитись від монополії Марконі та Великої Британії і створити потужну національну радіокорпорацію для виконання замовлень ВМФ та армії США. У неї також інвестували такі промислові гіганти, як General Electric та Westinghouse. Давид купує патент Армстронга на супергетеродин за 1 мільйон доларів і як справний бізнесмен отримує замовлення від держави на виробництво радіообладнання для урядового зв'язку. Таким чином RCA стає лідером і самою успішною радіокорпорацією Сполучених Штатів Америки на наступні 50 років.